У Рівному чоловік застряг у ніші під газовим котлом власного будинку. Сталося це на вулиці Рівненській. Людині 42 роки. Того дня він добряче випив і поки з невідомих причин потрапив у домашню пастку. Дві його ноги затисло під газовим приладом. Чоловік у такому положенні просидів майже добу, поки додому не повернулась його мати. Аби врятувати мешканця обласного центру, довелося відімкнути будинок від газу, відрізати трубу водопостачання і підняти котел. Потерпілого вийняли і відразу доставили у лікарню. Щодо обставин даної пригоди, то найвірогідніше всьому виною є надмірне вживання алкоголю. Зі слів сусідів, вся родина потерпілого ніде не працює, проте майже щодня вживають спиртні напої. Хоча остаточні висновки про причини цього інциденту можна буде зробити лише після того, як чоловік отримає належну медичну допомогу.